Історія Івана Давидяка може бути прикладом для багатьох людей, особливо тих, хто звик ховатися, мовчати та відсиджуватись на дивані. Своє життя Іван Давидяк присвятив боротьбі з тоталітарним режимом. Народився хлопець у Саджавці в 1906 році. Навчався у початковій школі, потім Коломийська і гімназія у Перемишлі. Служив у польському війську, закінчив Краківський університет. За книжки «Сила і розум» та «Над прутом», які видав у Львові в 1940 році, був арештований органами НКВС. Про нього односельці говорять як про виключно патріотичну та героїчну постать. Ми тішимося, що він написав таку, бачите, не молодий, вродливий. Перша книжка не про кохання, не про потічки смирічки, а перша книга публіцистична про Голодомор 33-го року на Великій Україні. За цю книжку його і арештували, і вилучили з усіх читалень. Пам'ятну дошку розмістили на фасаді сільської ради. Свого часу тут знаходився будинок Давидяків. Кошти збирали всією громадою за підтримки підприємців. Також на цьому місці збереглась старенька яблуня та криниця, з якої пив воду Іван. Спочатку біля знака відслужили поминальну панахиду і помолились за упокій душі земляка. І пам'ять про Івана Давидяка. Вихідця із нашого села свідчить також про те, що із села вийшла не одна велика постать, яка у свій час була не те, що не заслужена, забута. Просто був режим, який приховував її, приховував те, що вкладено у наші душі, у наші серця. Бути вільним, бути незалежним, бути українцем. На відкритті меморіальної дошки було людно. У Саджавку приїхало багато поважних гостей. Усі з гордістю говорили про героя, дякували за його незламну патріотичну позицію. До присутніх звернулось і керівництво району. Дійсно знаковий день сьогодні. Не тільки для вашого села, але для цілого нашого Надвірнянського району. Хто би міг подумати, що сьогодні минає 110-та річниця, як народився ваш земляк, направду герой, земляк-націоналіст, патріот своєї землі. І сьогодні ви віддаєте йому шану тим, що відкрили цю меморіальну дошку. Відкрили меморіальну дошку як пам'ять і згадку про те, що він свої юні роки віддав своє юначе життя, поставив перед вівтар України. На зустріч з громадою села голова районної ради приїхав не з порожніми руками. У Саджавці, як і всіх населених пунктах, є проблеми. Для їх вирішення в районному бюджеті на 2016 рік закладені кошти. Зокрема, на перекриття будинку культури буде виділено 148 тисяч гривень, на заміну вікон у ДНЗ – дударик 55 тисяч, та на закупівлю оргтехніки в сільську раду призначено 10 тисяч гривень. Дуже незначна, маленька частинка, бо всі потреби, як то кажуть в народі, одним махом вирішити неможливо, але при старанні, при порозумінні, головне при тому, щоб кожен з нас тримав свого слова, ми зможемо всі спільно досягнути результатів у розбудові нашої вільної неньки України. Пом'янути пам'ять знищеного, але незабутого героя приїхав і депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко, який вважає, що жителі цього села є справжніми патріотами. Обранець зазначив, що за його ініціативи з обласного бюджету на Саджавську школу буде виділено 70 тисяч гривень на заміну вікон. Саджавецькі люди – це є любов до України. І свідоцтво тому є відкриття вашому славному сину України Івану Давидяку оцей меморіальної дошки. Свідоцтво тому оця капличка, яка зроблена Героєм Небесної Сотні. Свідоцтво тому, бо там пам'ятний знак воякам ОУН, який зробили ви буквально за останні 2-3 роки. Це говорить про те, що ви дійсно стоїте на правильному шляху. Сьогодні про життя та діяльність Івана Давидяка мало відомо. Є свідчення, що він перебував у тюрмах Харкова та Станіслава, де в одній з них був закатований. А пам'ятний знак Івану Давидяку щоденно нагадуватиме жителям села, а особливо молоді, про незламність духу та патріотизм земляка. Світи широкі повела дорога, блукала довго доля в хаща злих, та рід свій не зганьбив, не зрадив Бога,
ні України в теренах чужих. Після завершення заходу поважні гості з лампадками в руках вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні.